геймінг на Linux гайд по Lutris. Перше нам треба скачати Lutris. Згодом у магазин програм та пишемо Lutris. Тоді скачуємо його. А якщо у вас немає в магазині програм його, тоді заходите в браузер та пишете Lutris FlatHub. Переходите, нажимаєте цю стрілочку, копіюєте цю команду, тоді в консолі пишете її, нажимаєте Enter і встановлюєте. Я не буду встановлювати, бо в мене він вже є. Тоді, коли у вас встановився Lutris, заходите в нього, нажимаєте сюди 3 крапочки, Preference, Runners. Тоді гуртаєте в самий низ, знаходите Wine, нажимаєте цю кнопочку, встановлюєте Lutris GE Proton 8.13 для запуску ігор. Тоді нажимаєте ОК. Заходите в налаштування Wine. Тут вибираєте, якщо ви хочете встановити гру, нажимаєте оце System 8.14. Це буде через Wine встановлюватись. Тоді System Options. Вибираєте теку, там де у вас буде гра. І ще одне, якщо ви будете запускати ігри, то вибирайте це Lutris GE Proton 8.13. Тут ви виділяєте, скільки буде виділяти Lutris для ігор. Ядер. 8 ядер я виділив. Тоді тут більше такого цікавого немає, хіба що це Mangogat. Якщо він у вас є, ви можете включити, у вас буде типа, як там FPS, там температури відеокарт і так далі. Все таке в цьому роді. Save. Закриваєте. Тоді нажимаєте плюсик. Якщо ви хочете встановити гру, нажимаєте Install Windows Game from an Executable. Тут пишете назву гри. Install. Папку, де буде знаходитися гра. Тоді Install. Browse. Вибираєте exe file. Тоді нажимаєте Install. Чи, як правило, вибирав як по дефолту, а не, допустим, GE Proton в налаштуваннях самого Wine, то в мене чомусь все встановлювалося. Коли там GE Proton ще щось, то проблеми. Не знаю, в мене якісь помилки видає. От, бачите? Все працює. А от коли я пробував через Lutris сам, типу встановлював його, і GE Proton пробував через нього, там було багато проблем, тому вибирайте там по дефолту. Зараз покажу де, знову, щоб цей... І бачите, без проблем. У мене, коли GE Proton пробував, то в мене були якісь артефакти, ще щось, а тут я можу встановити гру і так далі. Ну, встановлюйте гру як по дефолту, як в Windows. Я не буду, бо в мене вже вона встановлена. От. Зараз покажу ще раз. Отут налаштування, оце вибирайте, якщо хочете встановлювати ігри. Показав я ще раз. І так само, якщо ви зараз будете запускати ігри, вибирайте Lutris GE Proton. Я зараз вибираю, бо я зараз буду показувати, як запускати ігри. Тоді нажимайте плюсик і додаємо Add Locally Installed Game. Якщо у нас вже встановлена гра, ви хочете її просто додати, нажимайте цю кнопочку. Тоді вибирайте, чи буде у вас запускатись гра через Wine, чи буде вона запускатися через... чи вона у вас нативна гра, чи ви будете її так, чи це просто для Linux гра через Steam. Вибираємо Wine. Вибирайте назву гри. Вибирайте назву гри, тоді нажимайте Wine. Тут дата релізу, ну це взагалі не важливо. Це ви вже як захочете. Тоді вибирайте exe file. Browse. Вибирайте папку з грою і там вибирайте exe file, через який буде запускатися гра. Тоді вибирайте директорію, там де у вас знаходиться, ну, тобто папку, там де у вас знаходиться сама гра. Ну, та exe file. Окей. Далі, Runner Options. Тут вибираєте якраз через що ви будете запускати. Не обов'язково було тільки що переставляти, просто зараз можна це зробити. Lutris GE Proton. Вибираєте. Якщо ви хочете запускати гру, звісно. От. Тут ще є пара налаштувань. Можна оце позабирати, якщо ви хочете. Async, F-Sync і так далі. І все. Тут теж можна виділяти, як ви бачите, ядра. Нажимайте Save. У вас додається гра. Тоді ви можете її запустити. І якщо вам треба, якщо ви такі хочете собі поміняти тут, щоб була картинка, як в мене отут, допустимо, є, до криптомайнінга, до SnowRunner, тоді заходите в браузер, пишете назву гри,
І там же додаєте Lutris. Заходите на цей сайт. Тоді берете правою кнопкою миші і можете взяти зберегти зображення як. Зберегти. І так само оце зображення зберігаємо. Тоді переходимо і от тут додаємо цю вертикальну фотку зображення. І так само тут додаємо це горизонтально. Отак, це додавалось. Тут теж можна налаштувати багато чого. Те, що ви, якщо ви, допустимо, щось там забули, ще щось, то ви можете тут налаштувати або там забрати. Деколи за цих функцій не може і не запускатися гра. Таке теж можливо. Оці функції можна відключити. Тут ще є пара налаштувань, але вони, як правило, не дуже важливі. Це вже на ваш погляд, що ви там. Нажимаєте Save і можемо вже запускати гру, просто нажати Play. Ще одне, саме якщо ви будете додати гру або встановлювати через диск, там де буде NTFS, формат його, як Windows, то Lutris не читає такі формати, і в мене така сама була ситуація, то він не буде запускати вам. Ви не зможете, там просто буде у вас безкінечна вся обробка, типу, почекайте, Wine. Типу, вроді би запускається, вроді би ні. Як ви бачите, все працює, при тому, що це гра для Windows. Так само налаштування, тут є все, що треба. Тобто, все працює. Так, бувають винятки, коли гра, можливо, якось буде не працювати, але я вам в такому випадку раджу зайти в конфігурацію і попробувати запустити її з допомогою Lutris System. Якщо у вас і так не запуститься, то, на жаль, тупо не запуститься. У мене було таке з ПК Building Simulator, але в мене вона запустилась тільки так. Отак, System. Там були якісь теж, проблеми. Не всі ігри будуть працювати, але більшість має працювати. Так само, якщо у вас гра, у вас тут ще є всякі розділи, типу Wine, Steam, Linux. І якраз в Wine будуть ігри, які не нативні, тобто ви через Proton або Wine запускаєте. Раджу вам запускати в більшості через Proton саму гру. Тому що так буде найбільший FPS, майже втрати не буде. Навіть на відносно не сильних комп'ютерах або ноутбуках. А тут ще є розділи. Там, де Linux, будуть нативні ігри. Їх так само додаєте отак. Просто тут вибираєте не Wine, а Linux, тобто нативна гра. Не знаю, чи комусь буде потрібно через Steam, там так само, вибираєте exe файл, не exe файл, а через який файл воно запускається і так далі. Тобто, якщо через Steam і нативна гра. А так, то нативні ігри додаються дуже похожим чином. І ще одне, якщо у вас навіть так не виходить там через Wine, ніяк не виходить через Lutris встановити гру, тоді просто я вам рекомендую відкрити за допомогою Wine гру, та й все. У мене не получалось The Stalent Paradable Ultra Deluxe. Ніяк я не міг через Lutris. А так через Wine нормально все працює. Ще одне, якщо ви тут нажмете плюсик і є Scan Folder for Games, ви можете вибрати папку, де у вас гра. Допустимо, в мене це хай буде Polybridge. І ви нажимаєте Continue, то воно має саме відсканувати, гру знайти, в мене чомусь воно не знаходить. Тому ці функції я не користуюсь особисто, вона не дуже потрібна. Можливо, для нативних ігор вона по-інакшому працює і краще працює. Або може просто вибрати Games, не знаю, може воно щось знайде. Ні, не хочу. Тобто, тому я цією функцією так-то не дуже користуюсь, бо вона не добре там прям працює. Краще вже самому додати і так далі, і встановити отак. На цьому все.